По нашим данным, была опергруппа, присланная из Киева, яка работала по нам, вот, сугубо по нам, вот, по зброї. Ну, это опергруппа работала. Были настолько наглые, блин, что некоторые даже не в масках. Якби работали чужие, были все в масках. Оперативна группа, яка виїхала на місце події, виявила на території розважального закладу тіло Олександра з вогнепальними пораненнями. На даний час проводиться огляд місця події та вирішується питання щодо порушення кримінального провадження та його кваліфікації.